Я вітаю вас на 12 каналі. Мене звати Чамова Ніколь, і сьогодні ми поговоримо про природу. Чергова екскурсія на 12 каналі. Цього разу це учні 4 класу Луцької школи-ліцею номер 7. Діти так захопилися роботою телевізійників, що й самі захотіли спробувати себе у цій ролі. Тут вони побачили, як працюють журналісти, режисери, оператори та дізналися про нові для них професії. Дехто навіть зголосився працювати на 12 каналі. Я хочу працювати тут оператором, знімати, їздити і все інше. Як виявилося, серед школярів є чимало охочих очолити телекомпанію. Діти вже мають бачення роботи 12 каналу і готові вносити свої корективи. Хочу, щоб колектив був більший і зробити кімнату для відпочинку. Я хотів додати на 12 канал більше техніки, більше кімнат для режисерів і інших людей. Я хочу, щоб на 12 каналі було більше журналістів, додавали техніки і зробили більше приміщення. Традиційно наприкінці екскурсії учням 4 класу вручили пряники з логотипом 12 каналу.